Даша, ти... Наша чарівниця. Ми тебе любимо. Софійка, ти моя талановита пташечка. Я пишаюся тобою та твоїми досягненнями. Ми пишаємось з тобою, завжди тебе підтримуємо і дуже тебе любимо. Сповнена яскравими емоціями, добром, любов'ю, радістю. А ми вас підтримуємо. Дует Грібанових, ми вас любимо безмежно. Марійка і Соломійка, ви наші найдорожчі первинки. Ми вами пишаємось і любимо. Дорогі чарівники, вітаю вас із Днем захисту дітей. Бажаю вам творчого натхнення. Бажаю вам не зупинятися у творчості. І ми разом створимо ще багато цікавих нових пісочних історій. Дорогі наші чарівники! Кожен з вас багатогранний, кожен з вас талановитий. Ви прекрасні пісочні художники, відомі усьому світі. Я вітаю вас з Днем захисту дітей, обіймаю кожного з вас і ціную час, проведений.